Розділ третій. Гостини у фермера Кайла. Воза знову струснуло, і Фінлей, котрому це добряче набридло, зіскочив на землю. Берт і Рой, побачивши це, відразу перестали перешіптуватися, а мисливець на велетнів, ніби нічого й не трапилось, попрямував до новоспечених товаришів по нещастю і голосно промовив Звідси до володінь фермера Кайла рукою подати, тож я просто зараз піду та побалакаю з ним, виконуючи свою частину договору. І за тебе, Рою, теж замовлю слівце, кращого посередника тобі однаково не знайти. Але ще раз попереджаю, що нічого з цього не вийде. Кайл є кайл, такого не переробиш. І не переконаєш, якщо вже він щось убив собі у голову. Полишивши приголомшених та сповнених надії друзів наздоганяти інших лісових хлопців, він звернув із дороги і попрямував вузькою стежкою у бік фермерських володінь. Джека він навіть не покликав, добре знаючи, що той і так попрямує за ним. І ось вони вже крокували поряд, обговорюючи вдале полювання та милуючись весняним листям на струнких березах, котрі оточували стежину. Проминули вони й сосновий бір на пагорбі, що пахкотів свіжою хвоєю, а потім вийшли на відкритий простір і побачили перед собою чималі фермерські володіння. Фермер Кайл жив біля самого лісу, що було доволі небезпечно так далеко на північ ніхто з людей не мешкав, окрім старої фогарти, дивакуватої травниці, котрі всі в Сентінелі вважали відьмою. Її непримітна хатина ховалася на болотах біля східного підніжжя Північний Гір. Але фермер дивокуватим не був, а вибране їм місце дозволяло похмурому роботязі одержувати непоганий прибуток від своєї тяжкої, але виключно праведної праці кращої землі, що зрошувалася численними джерельцями, не знайти було в усій окрузі Сентінела. А близькість лісу дозволяла фермеру контролювати усі найближчі бортні дерева з вуликами диких бджіл. Чимало вуликів він тримав і в себе на пасіці. Сусідні з фермою гаї, зараз кущів і квіти на галявинах і луках, щедро наділяли бджіл пилком та нектаром. Розповідали, що молоді роки, прибувши у північне прикордонне містечко, Кайл заробив свої перші гроші саме як умілий та відважний бортник. Але кошти ці він витратив на будівництво ферми, і землеробство було йому до душі не менш, ніж бджолярство. Пшениця, ячмінь та овес з його нив були такими добірними, що постачалися не куди небудь, а в столицю, і тим спекарів, котрі хотіли придбати їх у Сентінелі, доводилося платити фермерові столичну ціну. Свійські птахи та худоба з ферми Кайла теж користувалися чималим попитом. Тож доглядати за вівцями, козами, свинями, коровами, волами і навіть кіньми, котрі вирощувалися для продажу королівським радникам, йому допомагало численне сімейство і наймані робітники. Рідню свою фермер тримав у залісному кулаку, його дружина Ейпріл була тихою та лагідною жінкою, і фермерські дочки Еліс і Белінда мали швидше материнську вдачу, аніж батьківську. Сини ж, Давін, Брайс, Брук, Чет і Дерек були втіленням свого таточка, могутніми безстрашними хлопцями, і якщо когось і побоювалися, то лише батька. З батраками та служницями Кайл теж був суворим і навіть жорсткуватим. Але весь Сентінел знав, що якщо Кайл взяв когось до себе в найми, то людина ця на що небудь та й здатна. А випадків, щоб фермер був жадібним для своїх на їжу та одяг, або щоб він затримав чи зменшив платню, ніхто не пам'ятав. Працюючи в нього, за декілька років цілком можна було накопичити грошей для того, щоб заснувати власну ферму або відкрити у місті свою справу. Однак, отримуючи таку високу платню, наймані робітники повинні були не лише важко працювати на ланах. Але разом із фермером та його синами захищати володіння кайла від нападів диких тварин і чудовиськ. Хазяїн вклав чимало праці та коштів у те, щоб обгородити фермерський двір міцним надійним частоколом. Будинок вже його нагадував невелику дерев'яну фортецю. Що ж до ланів і Пасовиськ, то з півночі їх теж захищав частокіл, а з інших боків живоплід. Причому такий густий, що ані вовки, ані васалізки щуряками не могли через нього продертися. Отже, головною небезпекою для ферми були луе, котрі вільно могли перестрибнути через будь-яку огорожу і яких дуже приваблювали фермерські лани та городи, а також домашні тварини, що мирно розгулювали на пасовиськах. І, звичайно, ніякий частокіл і ніякий живоплід не зупинили б велетня. Замислив він вдертися на ферму. Одначе Кайл, окрім синів і наймитів, мав ще й інших союзників, які допомагали йому охороняти фермерське володіння як від Луе, так і від велетнів. І це були не солдати з міського гарнізону та не лісові хлопці. Перших Кайл зневажав як боягузів і ледарів, останніх як злодіїв і розбійників. Бо їм одним, на думку похмурого старого, вдавалося часом завдати шкоду його господарству, не залишивши ні найменших доказів скоєних злочинів. Справа в тому, що на фермі час від часу зникали одна-дві курки, виведенням породи яких фермер дуже пишався, і які на ціле королівство Лонгблейд славилися, як кайлові курочки. Щиро кажучи. Загадкові зникнення не завдавали Кайлу великих збитків, та й довести він нічого не міг, проте звинувачував саме лісових хлопців, бо більше й не було кого. Крім того, йому було відомо, що більшість із них промотує свої гроші на випивку та принатниць, і це дратувало дбайливого чесного трудівника ще більше, ніж дрібні крадіжки, від котрих він потерпав. Тож фермер відкрито висловлював свою зневагу до цих бандюганів. І мріяв зловити хоч одного з них на гарячому, щоб помститися за всі нанесені образи. Однак, якщо проти нічим не доведених підступів лісових хлопців Кайл був безсилий, то Луя та велетням відсіч давав, і до того ж дуже успішно, і допомагали йому в цьому не хто небудь, а червоновухі пси. Червоновухі пси, нездійсненна мрія найкращих мисливців королівства. Та предмет палкого бажання найзнатніших лордів. Тварини ці зовні були схожі на вовків, але відрізнялися від них більшими розмірами, витонченою формою тіла, сіросріблястою шкірою та незвичайним червонуватим забарвленням вух. Кожен у Лонгблейді чув про їхню силу і спритність, а особливо про виняткову безстрашність. Червоновухі пси не боялися навіть велетнів. Перед якими тремтіли інші живі істоти. Що вже казати про іншу звірину й чудовиськ? Пес цієї породи цілком здатний був порвати горлянку навіть лютому рогатому Луге, а щоряки Василійський одразу рятувалися втечею, лише відчувши їхнє наближення. У королівстві Лонгблейд поговорювали, що в незапам'ятні часи червоновухи були мисливськими собаками Ейвів, колишніх мешканців Великого Острова. Які вели непримиренну війну з велетнями, саме цим і пояснювалася безстрашність червоновухих псів щодо гігантських монстрів та інших чудовиськ. Правда, це чи ні, дізнатися було неможливо, бо про гейвів серед людей збереглися тільки казки та перекази, а ось велетні були реальністю, і пси, що їх ані аніскілочки не бояться, також. На жаль, зустріти червоновухих псів у лонгблейді було майже неможливо. Хоча жили вони доволі довго, деякі доживали до 30 років, але плодилися вкрай рідко, тому справжній представник цієї породи міг коштувати стільки, скільки й невеликий замок. Умілі фальсифікатори постійно намагалися скористатися їхньою дорожнечею, використовуючи фарби, що не змиваються, та інші хитрощі. Але облуду, як правило, викрити можна було дуже легко, і на вудку шахрадів ловилися тільки дуже наївні люди. І в той час, коли лорди, князі і навіть сам король вважали за велику удачу отримати червоновухого пса в свою псарню за будь-яку ціну, фермер Кайл стверджував, що знайшов їх виводок у лісі, коли пішов далеко на північ у пошуках бортових дерев. Сталося це давно, коли Сентінел був зовсім крихітним містечком. Сам же Кайл був міцним хлопом і займався лише бортництвом, незважаючи на небезпеки, що причаїлися в північних лісах. Хочеш вір, хочеш ні, а так воно й було, розповідав він фінлею за кухлем пива. Почув, як хтось скиглив, і знайшов їх у норі біля самого підніжжя гори. Думав, лисенята чи вовченята, виявилося п'ять червоновухих бестій, а мамки поруч немає. Ось так я й знайшов свою удачу. Фінлей вислухав від фермера безліч історій про те, як той виростив цуценят, як скріпивши серце для продовження породи, обміняв одного з них на їхнього родича, який мешкав у псарні південного лорда. А потім ще кілька разів вдавався до подібних оборудок. Міняти своїх червоновухих на жителів півдня фермер страшенно не любив, але робити було нічого адже спарювалися червоновухи нечасто і тільки з представниками своєї породи, і рідко їхні самиці народжували більше трьох цуценят за раз, втішало фермера лише те, що доплачувати під час обміну доводилося лордам, а не йому. Що ж до продажу, то фермер про таке й слухати не хотів, навіть якби в покупцях опинився сам король. Він не без гордості заявляв про це своїм нечисленним друзям і додавав Що мені король, якщо я їх навіть нашому мисливцю Фінлею відмовляюся продати. Але те, що складенні фермером особисто для себе ієрархічні драбині, Фінлей займав вище місце, ніж сам володар Лонгблейда. Мало втішало мисливця. Купівля хоч одного червоновухого пса була постійною темою свідомо приречених на провал перемовин між Кайлом та Фінлеєм. Мисливець пропонував будь-які гроші, але впартий фермер завжди відмовляв, і тільки іноді, лукаво посміхаючись, казав, що, може, й віддав би найнегарніше цуценя, як придане за одну зі своїх дочок, побажай Фінле їх засватати. Та хоч юнак щиро вважав Еліс і Белінду цілком симпатичними та славними дівчатами, а червоновухий пес потрібен був йому аж пекло, такої ціни він, на жаль, заплатити не міг, і придбання грізного звіра, предки якого прийшли у світ людей зі старовинних легенд, залишалося для Фінлея нездійсненною мрією. Ось і зараз, зайшовши у відчинені навстіж ворота, він глибоко зітхнув, побачивши двох червоновухих красенів, що мчали до нього та Джека від фермерського будинку. Відмінною рисою цієї породи було ще й те, що представники її майже ніколи не гавкали, а помовчки нападали на ворогів чи підозрілих незнайомців, або радісно вітали друзів, крушляючи довкола них і метляючи хвостами, як було й цього разу. Псів, що підбігли, звали хижак і красень. І, незважаючи на дуже грізний вигляд, вони охоче дозволили фінлею потріпати себе за вухами, і, взагалі, всім своїм виглядом давали зрозуміти, що друзі їхнього господаря їхні друзі. Господар цей також помітив гостей і поспішив їм назустріч. Здалеку кайла цілком можна було прийняти за ведмедя, що став на задні лапи, а його пристрасть до одягу зі звіриних шкур вельми сприяла подібній схожості. Високий, кремезний, могутній стариган одним своїм виглядом здатний був викликати до себе повагу й у людини, й у звіра. Фінлей сотні разів чув жартівливі історії про те, як Кайл, займаючись бортнуванням, ділив свої медові угіддя з ведмедями, переконуючи їх поступитися йому гаєм другим. Як ведмеді... Охоче приставали на пропозиції, радіючи, що справа улагодилася простими перемовинами. Фермер підійшов, обійняв гостей і привітно запросив на вечерю. А оскільки вже сутаніло, наполіг на тому, щоб гості залишилися в нього ночувати. Фінлей і його вихованець охоче погодилися на обидві пропозиції та попрямували услід за господарем до його будинку. Кайл знав, що друзі повернулися з небезпечного полювання, а тому одразу почав їх розпитувати про пережиті пригоди. Ну, хлопці, у вас просто на пиках написано, що ви сьогодні порадуєте старого гарними новинами. Вам таки вдалося прикінчити чергового виродка, адже правда. Вдалося. З усмішкою відповів Фінлей. Тижня не мене, як наш поважний король Елгар. Отримає від нас цінний подарунок для своєї колекції. А як твої справи, старий ведмедю? Та як завжди, непогано. Вчора всією сім'єю садили липові саджанці біля дзвінкого струмка за південною огорожею. Якщо приймуться, буде у мене через десяток років ще один липовий гай. Нещодавно приятель саджанці добув, от я й взявся за справу. А завтра на світанку відправлю давіна до столиці, порадую тамтешніх ласунів весняним метком. Та й воску та іншого товару накопичилося безліч, так що час терміново збувати. Одним словом, мені на життя гріх скаржитися. Але все це дрібниці, хлопці. Краще ви мені про полювання розкажіть, як усе минулося. А то я добряче за вас переживав, не бобру свідки. Фінлей охоче виконав прохання старого і через їхню дружбу, і через те, що йому були чудово відомі причини такої зацікавленості. Ще до того, як Фінлей прибув до Сентінелу, велетні тричі атакували фермерське володіння, проламуючи частокіл і жадібно накидаючись на худобу, що випасалась за огорожею. І щоразу могутній власник ферми разом зі своїми синами. Наймитами, а головне червоновухими псами давав ненажерливим гігантам гідну вістіч. Двох перших велетнів вони убили, а третій врятувався втечею. Але він був таким понівеченим, що, напевно, подох десь у горах, принаймні на околицях Сентінела його більше не бачили. Але кожна з цих перемог дісталася фермеру дуже дорогою ціною. Він втратив убитими трьох найматів і п'ятьох псів, кількість понівечених і поранених серед них була значно більшою. Що казати, навіть старший син Кайла назавжди став кульгавим після однієї із сутичок, а сам відважний фермер дивом залишився живим, оскільки велетень, пустивши в нього камінь, промахнувся лише на півп'ятій. Тому, дізнавшись про те, що серед лісових хлопців з'явився малий, який не боїться виходити проти велетню віч і знищує їх біля підніжжя північних гір, не дозволяючи розбійничати начати в населених землях, Кайл як не зневажав відчайдушних мисливців, до самого Фінлея сповнився повагою. А після того як цей юнак сам один поклав велетня з лука за півмилі від північного частоколу, Похмурий старий порушив усі свої правила. Він на міському святі першим висловив фінлею свою повагу, простягнув руку дружби і на рік уперед убезпечив будинок мисливця продуктами, вовною для пряжі та, зрозуміло ж, воском і медом. Фермер був чесною людиною, а тому визнавав, що кожен убитий фінлеєм велетень. Це дарова на йому Кайлу можливість займатися господарством без зайвих турбот і тривог. Тому історії про чергові перемоги відважного юнака вислуховував із задоволенням і ніколи не відпускав його без дорогих дарунків. Але псів своїх йому так і не продав, і, які припускав Фінлей про сватання Берта й Роя до Еліс і Белінди, навіть слухати не став. Розмову цю Фінлей відклав до вечора. Оскільки не бажав розпочинати її в присутності фермерських дочок, які разом із трьома служницями подавали вечерю батькові, його поважним гостям, а також своїм братам і найманим робітникам, вони цілком справлялися зі своїми обов'язками у відсутності матері, яку владний чоловік нарешті відпустив погостювати до родичів, які мешкали на півдні королівства. Дівчата справді були дуже гарні та не шкодували усмішок для фінлея. Хоча й давно переконалися, що пробувати зачарувати його марна справа. Так, збурили того вечора відважного мисливця зовсім не дівчата. У розпал влаштованого фермером невеликого бенкету, за дверима почувся шум, ніби хтось скиглив і шкрябав дошки кігтями, намагаючись увійти до будинку. Коли наймит, підкоряючись наказу господаря, відчинив двері. До бенкетувальників приєдналося четверо гостей. Одну з прибулих Фінлей знав дуже добре адже це була улюблена собака Кайла, принцеса. Витончена, статечна, вкрита сіросріблястою шерстю, принцеса й справді виступала по залі так, ніби була дочкою самого короля. А ось трьох пугнастих малюків, що валилися в залу услід за нею, Фінлей бачив уперше, а тому не стримався. Та піднявся зі свого місця, щоб краще їх роздивитися. Фермера, подібна увага до виводку червоновухих з боку мисливця, дуже потішила, і він задоволено посміхався, погладжуючи густу бороду, а потім промовив Так, Фінлею, у нас нарешті довгоочікуване поповнення. Я знав, що принцеса встигне мене порадувати, і вона і граф виправдали мої сподівання. Недаремно я обмінювався псами з колишнім власником графа, як ти знаєш, він і ім'я на честь титулу свого колишнього господаря отримав. Ну а ти, напевно, знову почнеш чіплятися до мене з проханням продати тобі хоч одного із щенят. Звісно, почну, відгукнувся Фінлей. І за твоєї згоди будь-яку ціну заплачу за такого красення. Але ж ти, як завжди, почнеш впиратися, старий ведмедю. Ні, врешті, якщо глянути правді у вічі, навіщо тобі стільки червоновухих, чи може цього разу ти не будеш таким впертим? Буду, зітхнув фермер анітрохи невдавано. А на твоє питання відповім так якби у мене й вдвічі більше було, все одно не продав би. Кожному знайшлася б робота. Я швидко старішаю. А тому без хижака й красення в ліс тепер ходити не наважуюсь. Хай ти, й твої приятелі злодюшки, непогано знаєте свою справу з винищення потвор, і там нині не так небезпечно, як у старі часи. Граф супроводжує в поїздках моїх синів і береже моє добро від грабіжників краще за королівський загін, а принцеса, блискавка та стріла, приставлені до череди і Я завдяки їм не знаю, що таке втрата худоби. Одне не збагну, як вони досі не зловили тих бадюків, які крадуть моїх курей. Фінлей похитав головою. Особисто він вважав, що лісові хлопці аж ніяк не причетні до цих крадіжок, і якщо можна в цьому когось звинуватити, так це самих червоновухих охоронців, які, незважаючи на властиву їхньому племені вірність. Іноді безвідома фермера дозволяють собі додаткові продуктові надбавки за тяжку працю. Але з фермером мисливець такими своїми підозрами ніколи не ділився, не бажаючи з ним посваритися. Ось і тепер він примирливо махнув рукою і заявив Та здалися їм ці твої курки, Кайле. Можна подумати, нашому загону нема чого їсти. Я ж тобі сто разів казав, що нікого з хлопців із такою здобичу в руках ніколи не бачив, а якби побачив, сам би з таким розібрався. Ага, так вони одразу й будуть тобі моїх курей показувати. Миттєво почав сперечатися з ним фермер і навіть лупнув кулаком по столу, розпалившись. Адже кожному відомо, що ти, мій друг, а те, що ти про вигоду говориш. Так зрозуміло, що крадіжки ці не від голоду й не для наживи. Побившись об заклад, вони це роблять, штуряки. Або ж що набагато гірше, щоб на принадниць враження справити. Ти знаєш, що в мене не прості кури, а дуже породисті. Весь Лонгблейд знає, що таке кайлові курочки і скільки вони коштують. І ось приходить один із цих молодших до тих мерзотниць, а вони відьми. Замість того, щоб просто взяти з нього гроші, так йому й кажуть викради для мене кайлову курочку, і тоді буде тобі в обмін моя посмішка, кохання й усе інше. Фермер знову з досади луснув кулаком по столу, але вирішив із поваги до гостей взяти себе в руки і погасив полум'яний гнів повним жбаном пива. Витер ще рот рукавом, він продовжив уже спокійніше. Добре хоч, що твої лісові хлопці бджолодерством не займаються в моїх угіддях, а то б я точно на них війною пішов, вкради вони хоч з одного бортного дерева мед. Ну, воно зрозуміло бортний мед збирати це не дріб'язок по кишенях тирити і не шастати по курниках у чесних людей. Тоді інший досвід потрібен. А принадниці в Сентенелі, що до чоловіків балувані та перебірливі, і хоч медок люблять, але йолопів цих із розпухлими від бджолиних укусів пиками ні за які гроші не приймуть. Фінли розумів, що розмова складається явно не на його користь, а тому вирішив скористатися шансом перевести його на бджолину тему. Тож запитав у Кайла – Невже довкола справді так погано з медоносами, що йому довелося посадити на своїх землях цілий Липовий гай? Ех, хлопче. протягнув фермер глузливо. Та що ти взагалі знаєш про медоноси? І після цього. Фінлей був приречений на вислуховування довгого монологу, присвяченого рослинам, які завдяки завзятій праці бджіл щедро наділяють людей таким коштовним та корисним продуктом, як мед. Він дізнався, наприклад, що до найбільш ранніх із них належить верба, та що саме вона першою з усіх дерев живить бджіл, які щойно прокинулися дорогоцінним нектаром. А вже через декілька днів маленькі трудівниці поспішають до найближчих гаїв і збирають данину з ліщини та берези. Власне, меду з них багато не наготуєш, проте вони постачають бджіл пергою особливим пилком, який так полюбляють використовувати лікарі для приготування ліків від численних хвороб. Фермер розійшовся, продовжуючи свою лекцію. І фінлей остаточно заплутався в незліченних назвах та особливостях медоносів, до яких належали дерева, чагарники та квіти на полях і луках. Єдине, що він зрозумів, це те, що липу не можна порівняти з жодним із них мед із неї найсмачніший і найцілющіший, він завжди продається за особливою ціною. Конкурувати з липою може хіба що верес. І, хоча зацвітає він пізніше, в середині літа, однак нектаром бджіл наділяє аж до самого початку осені, цим надаючи змогу невтомним комахам продовжувати свою добру, таку необхідну для них самих і для людей справу. Ну, вересу в тутешніх краях росте чимало, його садити не треба, а ось липи завжди було замало. Нарешті підсумував фермер. Ось я вирішив грожитися саджанцями і висадити невеличкий гайок цих прекрасних дерев. Нехай ростуть на благодітям та онукам, а дивись, ну, я й сам встигну скуштувати здобутого з них метку. У цьому навіть не сумнівайся, старий ведмедю. Зі сміхом запевнив його Фінлей, якому страшенно набридли Кайлові оповідання. Однак вони відчутно покращили настрій фермера. І Фінлей вирішив кувати залізо, поки гаряче. На той час фермерські сини та наймити, повечерявши, попрощалися з гостями, пішли відпочивати, а дочки та служниці завершували прибирання на столі. Потім Еліс і Белінда обдарували гостей чарівними усмішками, побажали батькові на добраніч і теж пішли. У залі залишилися лише Фінлей, Джек. Кайл та тендітна принцеса зі своїм виводком. Одне з щенят підійшло до мисливця, схопило його за штанину, й грізно загарчало крізь зімктені зуби. Фінлей, посміхаючись, потріпав його по голові, почухав за червоними вухами й промовив: Отже, даремно я чекав на поповнення серед твоїх червоновухих, і щенята мені не бачити. А шкода. З таким напарником моє полювання на велетні було б куди як успішнішим. Розумію, щиро відповів фермер. Розумію, але вдіяти нічого не можу. Ти вибач, але псів своїх я нікому не віддаю. Навіть дочок я колись відпущу від себе, якщо знайду їм гідних чоловіків у цьому місті бандитів і прийди світів. Але собачок цих ніколи. Ну, може, віддав би одного, як посах. і то тільки в тому випадку, якщо посватаєшся до однієї з моїх дочок саме ти. Почувши ці слова, Фінлей нарешті спробував виконати свої зобов'язання перед Бертом і Руєм. Слухай, Кайле, промовив він. Якщо ти вже сам про це заговорив, то тут така справа бачиш, є в мене двоє приятелів. Люди дуже гідні, такі, що й дочок твоїх образити нікому не дозволять, і забезпечити їх зуміють і на посах їм начхати. Можливо, саме згадка про те, що кандидати не цікавляться приданим, і дала можливість фінлею доволі довго розхвалювати Берта та Роя, заобачливо не згадуючи про їхню приналежність до загону лісових хлопців. Фермер слухав його мовчки, доволі терпляче. Але усмішка зникла з його обличчя майже одразу, а брови насупились. І коли Фінлей нарешті замовк, Кайл запитав у нього прямо Ти мені одне скажи вони з твоєї ватаги чи ні? Фінлей зітхнув, дав правдиву відповідь, і тепер уже настала його черга мовчати та слухати. Втім... Нічого нового про ставлення старого до його бойових товаришів він не дізнався. Голос фермера грізно гуркотів, і Фінлей тільки підлив масла у вогонь, коли згадав, що Берт у загоні знаходиться порівняно недавно, а на запитання про те, чи не соромно йому Фінлею сватати дочок своїх найкращих друзів за невідомих пройдисвітів, спробував заперечити щодо Берта, то добре, я згоден, що поспішаю з рекомендаціями. Хоча він особисто мені припав до душі, але ладен визнати, що знаю я про нього замало. Але з Роєм я знайомий з малку, з того першого дня як прибув до Сентінела. Та ти в усьому королівстві не знайдеш для Белінди кращого чоловіка, ніж він. Так, Рой, він точно чолов'яга що треба. спробував вставити слово Джек. Але фермер сердито стукнув величезним кулаком по столу. І тим самим поклав край розмові. Все, досить. Згадав я цього роя, він уже отримав від мене пораду розвертати від моїх воріт голоблі і більше не спокушати долю. Я тобі казав фінлею, що за тебе будь-яку з дочок віддам, і думати не стану. Ну, й ти, Джеку, може, й підійшов би для Еліс років так через три, коли підростеш. Але волоцюгам передай, щоб і потикатися сюди не сміли, якщо їм життя дороге. Потягнути у мене курку другу це одна справа. Тут вони спритні, погоджуюся, та тільки чи вистачить в них сили й спритності, битися проти мене, моїх хлопців і моїх псів у відкритій сутичці. Тут я вже маю сумнів, що вони на таке наважаться. А справа закінчиться саме цим, якщо їм раптом спаде на думку залицятися до моїх дівчаток. Еліс і Белінда це їм не принадлезі Сендінела. Так їм і передай. Фінлей похмуро кивнув, хоча особливо не засмутився, оскільки заздалегідь передбачав таке завершення перемовин, а фермер знову залив у себе жбан пива, трохи заспокоївся і вже примирливо промовив Розлютили ви мене хлопці, правду вам кажу. Ну, та я вам пробачив. І ви мене вибачте за те, що на вас нагримав. А щоб нам було простіше пробачити один одного, наливайте собі ще пива та продовжуйте розповідь про ваші пригоди на полюванні. Слова мене передати, як я люблю про них слухати. Єдина мені, можна сказати, втіха та розвага під старість років. «Крім чесної праці, звичайно. Розмова з господарем затягнулася до пізньої ночі, але прокинулися гості, як і інші мешканці ферми, до ранкової зорі. Фінлей квапився до міста, а тому від сніданку відмовився, але швидко піти в нього та Джека не вийшло. Коли вони вийшли на подвір'я, то побачили біля будинку вщент навантажений віз, біля якого Кайл щось докладно пояснював своєму синові Давіну, постійно тикаючи пальцем у товари, що лежали на возі. Давін був саме тим хлопцем, якому велетень пошкодив ногу так, що той до кінця життя приречений був кульгатий. Його брати Брайсі Брук давно вже одружилися і господарювали окремо від Кайла, Хоча й під чуйним наглядом і керівництвом свого суворого таточка. Юнічет і Дерек були ще занадто молодими для того, щоб заводити власні родини, і, живучи з батьком, відповідали за фермерські стада. А дав він своєї сім'ї не заводив через каліцтво, займався ж здебільшого перевезенням вантажів у компанії Пса Графа, робив довгі подорожі королівством Лонгблейд, Вдало продаючи на міських ярмарках батьківський товар і купуючи все, що було необхідним для ферми та її мешканців. Ось і зараз він готувався до чергової подорожі, а батько давав синові останні цінні вказівки. Помітивши Фінлея, фермер одразу покликав його до себе і заявив тоном, який не терпить заперечень Поїдеш нині до самого міста разом із Давіном. Він їде в південні землі. Поторгує трохи в столиці та портових містах, а заразом і матір привезе додому. Вистачить їй гостювати у родичів. Але крім товару для продажу, я дещо приготував для тебе і твоїх близьких. Гадаю, залишитись задоволені. Малявці Джил особисто передаси горщик травневого меду й пряжу для вовни. Нехай ласує та працює. Її вельми нянці фейт, я дарую два мішки гусячого пуху та ляну тканину, хай собі нову перину пошиє. А крім того, я вам ще поклав воску для свічок, три головки сиру, барило елю, і трохи інших продуктів. Да він знає, що до чого, все це доставить вам під двері і допоможе розвантажити віз. Може, ти маєш до мене ще якісь прохання. Крім звичайно, бажання купити у мене червоновухе цуценя та посватати моїх дочок за підозрілих шалапутів. Фінли розсміявся і відповів: Та ні, Кайле, звісно, що ні. І те, що ти мені оце зараз даруєш, також зайве. Сьогодні наш загін отримує 50 золотих від шерифа, і половина з них мої. Ти ж знаєш, наскільки щедро король Елгар платить за голови убитих велетнів. Та й хай собі й далі платить, якщо йому гроші нема куди подіти. Заперечив мисливцеві фермер. «А У мене з тобою власні розрахунки. Ти не допустив чергову гіанську тварюку на мої поля та випаси. Ну так будь ласкавий прийняти від мене за це платню. Гаразд, гаразд. Перестав сперечатися з фермером Фінлей, розуміючи, що в цьому немає сенсу. Дякую тобі, добра душа. Добра душа. перепитав фермер, наставивши руки у боки, і раптом розлютився. Ти що жартуєш, хлопче? Я що схожий на слугу єдиного? До чого тут доброта? Я щойно пояснив, що не милостині тобі подаю, а віддаю частину того добра, яке ти зберіг для мене своєю відвагою. Ти мені, я тобі. Так нормальні люди й живуть. Я біля твоїх друзів-бандюків не пошкодував подарунків, не кради вони у мене моїх курачок. А доброта тут ні до чого, ти вже мені повір. Краще скажи, коли ми знову побачимось. Ну, гадаю, що сьогодні ввечері, відповів, усміхаючись, Фінлей. Чи ти не маєш наміру з'явитися на свято квітучих гілок? А от і не збирався я нікуди. насупився фермер. Можна подумати. У мене роботи мало, понавигадують свят ледарі. Фінлей, за вдачею теж не належав до любителів багатолюдних урочистостей, але на свято квітучих гілок завжди приходив адже Джил просто обожнювала гуляння в першу травневу ніч, і не пускати її на свято, здавалося, мисливцеві невиправданою жорстокістю, але й залишити її там без нагляду було б дуже нерозумно. І тому він рік у рік супроводжував сестру туди. Та й що там казати? Це було доволі веселе й радісне свято. Розпочиналося воно ближче до вечора, з великого та щедрого частування, а потім, коли землю вже огортали сутінки, в міських будинках гасло світло, а на центральній площі розпалювали багаття. Дівчата та юнаки водили навколо нього хоровод. А потім танцювали запальний та доволі складний танок із розквітлими гілками в руках, даруючи їх одне одному, а часом перестрибуючи через вогонь, тримаючись за руки. Після танців на площу приводили домашніх тварин і водили їх довкола вогнища, а закінчувалося свято тим, що усі недоїдки, що залишилися після бенкету, летіли у вогонь. Глибинний сенс усіх цих символічних дій. Давно вже був забутий мешканцями Лонгблейду, але буркотун фермер на все мав своє пояснення Свято у них. Та просто в стародавні часи на острові було куди холодніше, і селянам доводилося палити багаття, щоб захистити розквітлі дерева від холоду. І худобу вони так гріли ночами, виганяючи на ледь зазеленілі луки. А потім настали благодатні часи, коли зими стали коротшими, а весна та осінь теплішими. Але звичка залишилася, ході танцює молодь навколо вогнищ із гілками в руках і ганяє по колу корів та овечок. То й нехай собі танцюють, стрибають і взагалі роблять, що хочуть. А в мене та моїх рідних є важливіші справи. Говорив фермер дуже переконливо. Але Фінлея йому було не обдурити. мисливець раптом зрозумів, що принесені ним новини про двох залицяльників вплинули на рішення фермера не відвідувати свято, як і те, що тепер бідолашні Еліс і Белінда надовго втратять можливість хоч іноді залишати рідний дім. Фінлею було шкода дівчат, але поки що він вирішив не дратувати старого і тому промовив, увірвавши його монолог. Ну, якщо ти твердо вирішив не йти на свято, то тоді побачимося ми не скоро. Наш загін за останній місяць добре прочистив ліс від усякої Гедоти, тож тиждень хлопці точно відпочиватимуть, а там, можливо, й підемо полювати на Луе або, в гіршому випадку, на щуряків. А навіть якщо ніякої здобичі не знайдемо, то треба нову пастку викопати раптом у наші краї знову забреде велетень. І тільки після цього, якщо мисливські справи нас не затримають, ми з Джеком зазирнемо до тебе. Ну а найближчими днями ми маємо намір їсти подаровані тобою харчі та працювати по господарству, ремонтуючи наш будинок, поки лісові хлопці прогулюють свій заробіток у принадниць. Добре. Домовились. І пам'ятайте, хлопці, що я завжди вам радий. Не забувайте, старого. А якщо щось знадобиться для ремонту, одразу дайте знати. Я миттю доставлю. Вони обнялися, а потім Давін, який під час розмови фермера з гостями запрягав коней, заліз на віз і взявся за віжки. Фінли і Джек влаштувалися з обох боків від нього. Граф зірвався з місця і вибіг за ворота. Коні повільно рушили за ним. І так мисливці покинули гостинну ферму, помахавши на прощання її мешканцям, що вийшли на ганок побажати їм і давіну щасливої дороги. Фінлей, і справді, був переконаний, що наступного разу відвідає володіння Кайла дуже нескоро. і скажи хтось мисливцеві, що вже завтра йому доведеться поспішати сюди верхи вскач, він навряд чи повірив би у таке пророцтво. Але поки що. Їхній шлях лежав до Сентінела, міста, яке стало для відважного мисливця другою батьківщиною.